Вітаю, з вами телеканал «Відкритий», новини, другий день весни і сьомий день героїчного протистояння українського народу російській агресії. Ми єдині у своїй меті, а значить переможемо. «Відкритий» працює для вас навіть в умовах війни, аби ви мали достовірну інформацію. Далі про основні події в Україні, області та Дніпрі. Українці – символ незламності. Українцями захоплюється весь світ. Повномасштабна війна Росії проти України об'єднала всіх громадян нашої держави. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні. Глава держави зазначив, що за час цієї війни в українців єдності більше, ніж за всі 30 років незалежності. За словами Зеленського, до антивоєнної коаліції приєдналися країни, на які ворог розраховував ще тиждень тому. Минулого вечора і цієї ночі вони продовжували бити по нашим містам. Бомби, ракети, артилерія. По мирним людям. Знову і знову. По житловим кварталам знову Маріуполь, Харків, Київ, Житомир та інші міста і селища України. Це не може пояснюватись жодною людською причиною. Ми на своїй рідній землі, і за війну проти нас буде міжнародний трибунал для них. Ситуація в Дніпропетровській області під контролем входу військ агресора на територію не зафіксовано. Про це на брифінгу заявив голова обласної ради, заступник керівника Ради оборони Дніпропетровської області Микола Лукашук. За його словами, вся критична інфраструктура стабільно працює, у регіоні є запаси ліків, бензину та харчів. Був напрямок колони, яка рухала зі сторони Баштанки. Це Миколаївська область. В сторону Кривого Рога завдяки оперативним діям Збройних сил України було знищено 800 одиниць колісної техніки окупанта. У Дніпрі правоохоронці полюють на диверсантів. Вже кількох затримано. Одного зі шпигунів поліція схопила на вулиці Криворізькій. Чоловіка попросили показати вміст наплічника, коли той почав тікати. У рюкзаку поліціянти виявили ключі, закодовані записи, відкриту мапу Дніпра на телефоні. Підозрюваний зараз у відділку. Ще один на перехресті проспекта Пушкіна та Поля, побачивши правоохоронців, хотів сховатись. Під час спілкування чоловік не розумів української, його теж доправили до відділку. Третій диверсант у себе вдома зберігав колекцію біноклів та заборонену радянську символіку. Затримали іще двох підозрілих чоловіків, які з лютого винаймають квартиру у Дніпрі. У 22 та 29-річних диверсантів правоохоронці вилучили паспорт громадянина так званої ДНР, сім-карти, банківські та платіжні карти, що належать РФ, одяг з символікою країни-агресора. У телефонах затриманих поліцейські виявили фотографії наших військових. Об'єктів. У Службі безпеки України дали інструкцію, як розпізнати диверсанта. Перш за все, звертайте увагу на підозрілих людей. Вони не орієнтуються на місцевості, постійно щось фотографують, ставлять мітки, просять телефон, щоб кудись телефонувати, говорять з характерним російським акцентом. Якщо ви побачили потенційного диверсанта, зберіть якомога більше інформації про нього. У чому одягнений, яка зовнішність, фіксуйте номери автівок. Напрямок руху та обов'язково повідомляйте СБУ час та місце, де ви бачили ймовірного шпигуна. Для цього створений чат-бот в Telegram, назва якого зараз на екрані. Також можна телефонувати на 102 або до командування Сил тероборони на гарячу лінію 0800 507 028. Не показуйте дорогу підозрілим людям, не давайте свій телефон для дзвінка, а якщо й дали, фіксуйте номер, на який зателефонували. Не тільки з гучномовців, а й у соцмережах на Дніпропетровщині створені офіційні канали у Вайбері та Телеграм, у яких дублюються повідомлення про тривогу. Важливо й те, що наразі жодних навчальних сирен. Тож, якщо чуєте сигнал тривоги, негайно спускайтеся до укриття. В обласному управлінні цивільного захисту наголошують, правилами безпеки не слід нехтувати. Сигнал про тривогу транслюють і на місцевому телебаченні та по радіо. Актуальні посилання на офіційні канали сповіщення в соцмережах можна знайти на сайті Дніпропетровської облради. Я рекомендую всім мешканцям області слідкувати за своїми мобільними телефонами, в яких з'являються повідомлення про тривожні сигнали, а також
тримати вімкненими радіо або телевізор. Я хочу сказати, що розробили телеграм та вайбер канали «Місто Дніпро», «Місто Кривий Ріг», «Кам'янське», «Жовті води», «Нікополь», «Павлоград», «Тернівка», «Марганець», «Вільногірськ», «Першотравенськ», «Синельниково», «Покров» і «Новомосковськ». ДСНС України запустила інформаційний чат-бот у месенджері WhatsApp на безкоштовному сервісі «Достовірна інформація». Як діяти у надзвичайних ситуаціях, прорятувальні роботи в країні, пункти допомоги населенню, офіційні новини та посилання на держсайти, і навіть прогноз погоди. Тож наразі на екрані ви бачите номер телефону, який потрібно зберегти, назвати умовно ДСНС «Гаряча лінія». Далі заходимо у WhatsApp, шукаємо цей контакт і надсилаємо текст зі словом «почати» у чаті з ботом. Там все буде зрозуміло. В умовах війни, коли вебсайти державних інституцій постійно атакуються ворогом, дуже важливо, щоб кожна людина мала доступ до усієї необхідної інформації. Саме тому рятувальники використовують інші надійні канали комунікації для інформування громадян. Таким каналом, зокрема, є WhatsApp. Просте інтуїтивне меню дозволить користувачам у найкоротший термін отримати відповіді на питання, що турбують. Захисник у кожному вікні. Таку мережу створюють активісти Дніпра. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив дніпровський правозахисник Артем Хмельников. До оборони Дніпра долучаються адвокати, представники влади та голови ОСББ у різних районах міста. До руху опору російським окупантам закликає долучитися кожного, хто має зброю, дозвіл на неї та бойовий досвід. Для запису в кожній районній адміністрації Дніпра відкрита приймальня. В настоящее время в городе и области ситуация, контролируемая нашими военными и силовиками. За эти дни войны я лично увидел, какие у нас талантливые военные и силовики. Поверьте, с ними мы в безопасности. Главное, никакой паники. Спорт без Росії. З початком повномасштабної війни Росії проти України спортсмени по всьому світу відмовляються від будь-яких контактів з представниками країни-агресорки. У Росії відібрали практично всі великі міжнародні змагання, які мали пройти найближчим часом. Петербург позбавлений права Ліги чемпіонів, а московський «Спартак» – права проведення матчу Футбольної ліги Європи на своєму полі. Без міжнародних змагань найближчим часом залишилися всі збірні з хокею, а на них чекав чемпіонат світу. Молодіжний чемпіонат, який планував провести в Омську та Новосибірську, теж скасовано. Також серед санкцій повне виключення російських федерацій з міжнародної спортивної системи. Санкції вже застосовують і до білоруських команд. Наша паніка – ще одна зброя Росії. Російські окупанти, повідомляють в СБУ, намагаються вдатися до чергового фейку. Ніби українське керівництво та уряд здали країну. Цю дезінформацію можуть тиражувати через усі можливі канали. Через месенджери, соцмережі, медіа, СМС, листи на електронну пошту. Це відверта брехня, щоб залякати та схилити наші війська до здачі. Пам'ятайте, усі органи влади, українська армія та народ стоятимуть до перемоги. Так, разом до перемоги. Єдиним фронтом. Ми відважні та нескорені. Україна об'єднана і єдина, як ніколи. Руський мір приносить тільки руїни та смерть. Йому не місце в цивілізованому світі. Вони можуть кидати бомби на наші площі, але вони ніколи не розбомблять нашу свободу. Слава Україні! Героям слава!